15 років тому самовіддано і безстрашно відбивали нещодавно відбудоване литовище на околицях Донецька. Давайте будемо пригадувати, як усе це відбувалося. Цю тему обов'язково будемо сьогодні повторювати, пригадувати разом і долучати тих, хто встояв тоді, коли не витримав бетон. 242 дні наші воїни тримали оборону Донецького аеропорту. Кіборги – так терористи прозвали наших захисників за надлюдську силу і витримку. Люди на литовищі стали символом братерства, надії і незламності української нації. Оля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ще ми, браття. Це були останні герої, які захищали міжнародний аеропорт Донецьк імені Сергія Прокоф'єва. 26 травня 2014 року литовище захопили місцеві сепаратисти разом з чеченськими бойовиками. Того ж дня українські десантники його відбили. Відтоді жорстокі бої тривали в старому і новому терміналах, а також на околицях диспетчерської вежі. Огонь по навкадиловські! Вежа була стратегічним пунктом ЗСУ, з якої стежили за противником і відповідно коригували вогонь. Ворог раз за разом атакував спостережний пункт, гатив з усіх видів озброєння. Внаслідок тривалих танкових обстрілів 13 січня 2015 року вежа рухнула разом з частиною кіборгів. Проте ті, хто вижив, ще три дні коригували вогонь. Окупанти задіяли величезний технічний і людський ресурс, аби вибити з терміналу українських військових. Коли в бою шансів знищити аеропорт не було, 20 січня литовище просто підірвали. 58 захисників загинули під руїнами. Ворог не знав жалю. І після виходу українців з будівлі місяць не розбирав завали. В останньому бою 20 числа було два, підірвали. Він ще був живий. А коли 21-го забирали в полон, його привалили просто плитою, поламало руку і ногу. І коли всіх забрали, Гіві його пристрелив. Не взяв полон, а просто пристрелив. В той час, коли оборонці тримали литовище, українська армія вибудувала оборону, створивши лінію укріплень навколо злітної смуги по периметру навколишніх сіл у Пісках, Водяному, Опитному. За весь час оборони Донецького аеропорту, за офіційними даними, загинуло понад 200 воїнів. Близько пів тисячі отримали поранення, шестеро зникли безвісти. Незважаючи на те, що зрештою українці покинули литовище, ця битва стала не поразкою, а символом незламності нашого народу.